Центральна частина села Великі Лучки традиційно під час сильних та довготривалих опадів пішла під воду. Вулиці нагадують озеро, а місцеві кажуть – Лучинська Венеція. Не взяла біцеклі, бо я боюся йти у таку воду. Кому і чого, хто як викачує із підвала. Люди мучаться, ну а що робити? Зробимо нічого. Та я колись говорили, що маємо, то маємо. Колись перекачка була коло школи там. Тепер її немає. Треба обратно труби посадити, перекачку робити і буде вже нормально. Ну, тепер вже почали робити. Прошлого року ну, треба було продовжити, а грошей, говорити, нема. Війна, ну що таке? Так у нас і проблема обсталася. У першу чергу вода заповнює вулицю Мукачівську та блокує рух. Останні роки пам'ятаю, що ж така вода постійно йшла. І не знаю, і наладжують люди, і каналізація, і вся така проблема. Часто тепер, останні роки. За останньою інформацією, вже підтоплено близько 20 домогосподарств. Станом на сьогодні ми маємо підтоплення центральної частини села Великі Лучки. На превелику жаль, під це підтоплення попало більшість магазинів, торгових точок, закладів різних. Від цього страждають наші підприємці. Ну і, звичайно, це дискомфорт і неудобство для наших місцевих мешканців. Станом на сьогодні ситуація не критична, проте причини багатолітньої проблеми потребують глобального вирішення. На перший погляд, можливо, кажеться, треба би почистити канали, треба би щось розчистити. Тут це не допоможе, це природня стихія, поза як ця точка села Великі Лучки є самою нижчою у селі. І тому так от воно відбувається, що якщо падуть такі рясні дощі і піднімається рівень води в річці Латориця, то тут моментально підтоплює. Наприкінці 2021 року громаді вдалося зробити перші кроки до вирішення цієї проблеми. На найпроблемнішій ділянці місцевості встановили водозабір. Це сучасні шахти, колодязі з трубами, з усім. Але другий етап мав бути, ми зробили документацію на другий етап, на водовідведення з цієї частини, відведення води. Воно мало відводитися трубою через всю площу біля церкви, біля сільської ради і туди аж за село, за школу в канави. Завершити роботи завадила війна, каже голова громади. Адже фінансування з місцевого бюджету на цей період призупинене. Це питання стоїть у нас на особливому контролі. І як тільки законодавство дозволить нам виконувати ці роботи, вони будуть продовжені і виконані в першу чергу. Це питання треба вирішувати шляхом відведення води. По-іншому це ми не вирішимо. Всі інші ці відкачування, перекопування – це лише буде тимчасове вирішення. Локально треба вирішити шляхом відведення. Перший етап ми вчинили на цьому участку. Зараз будемо намагатися, щоб нам дозволило, як тільки законодавство дозволить, ми готові до цього. Депутати всі з порозумінням відносяться, бо розуміють дану проблематику. Відкачувати воду нікуди. Її рівень у річках піднявся майже по всій області. У деяких населених пунктах до ліквідації наслідків погіршення погодних умов залучалися рятувальники. Ну а тим часом жителі Великих Лучок залишилися з проблемою сам на сам. Через війну фінансові надходження на доопрацювання системи водовідведення заморожені, каже голова громади. А інших шляхів для вирішення проблеми поки ще не бачать. Варто сподіватися, про населення громади все ж таки подбають і до можливих майбутніх підтоплень готуватимуться заздалегідь.